почну з житлово-комунальної галузі. Традиційно водопостачання, водовідведення, ситуація стабілізувалась завдяки дощам, які прийшли на початку тижня. Сьогодні водопостачальне підприємство вже набрало відповідні рівні води. У нас дійсно ми протягом, напевно, тижня в нічний час вимикали, скажімо так, деякі мікрорайони міста, які найбільш були затратні по енергопостачанню і по споживанню води. Від сьогоднішньої ночі у нас цілодобове водопостачання відновлюється. Будемо дивитися по погоді. Водопостачальне підприємство, я не буду повторювати, що займається реконструкцією старих свердловин. Будемо збільшувати видобуток води, але на сьогодні ситуація стабільна, тому водопостачання по всьому місту від сьогоднішнього дня буде надаватися цілодобово. І будемо по ситуації, будемо доповідати, будемо анонсувати. Якщо буде ситуація змінюватися в гіршу сторону, обов'язково будемо вводити якісь стабілізаційні графіки, щоб якомога менше мешканців нашого міста страждали від нестачі води. Тому що я розумію, що йде літній сезон, споживання води є велике, але ми протягом дня постачали воду постійно, на ніч тільки вимикали в деяких мікрорайонах, але сьогодні стабілізували цю ситуацію. По благоустрою нашого міста комунальне підприємство «Комунальник» займається традиційно вивезенням твердих побутових відходів, збоїв немає. Все по графіку здійснюється вивезення. Зараз займаємося усуненням аварійної ямковості. Продовжуємо вулицю Мічуріна, продовжуємо вулицю родини Бобринських. Ну і так потихеньку будемо рухатися по маршруту номер 3. Мешканці мікрорайону Шанхай, скажімо так, дуже вдячні, наскільки мені там доповідають. Я вчора особисто інспектував усунення аварійної ямковості, тому люди задоволені. Будемо далі рухатися по місту, максимально забезпечивши усунення аварійної ямковості по всім вулицям нашого міста, по тим, яким там 15-20 років не було поточного ремонту асфальтобетонного покриття. Тому будемо рухатися далі. Дякую працівникам СКП «Комунальник», які працюють щоденно, в тому числі і в вихідні дні. Коротко по житлово-комунальному сектору все. По капітальним ремонтам чекаємо завершення тендерних закупівель, закупівель по конкурсним торгам. Ми будемо продовжувати вже капітальні ремонти наших вулиць, вулиця Орлова, Богдана Хмельницького, бульвар, зокрема, вулиця Громова. Сподіваюся, що все ж таки ми завершуємо її незалежності, тротуар і багато-багато тих анонсованих вулиць, які ми планували. Сподіваюся, що в цьому році нас вдасться їх виконати. Щодо освітянської галузі, у нас завершився, скажімо так, освітянський рік. Сьогодні випускники складають останній національний мультитест. У нас взагалі закінчило 9 клас 635 учнів, 11 клас закінчило 373 учні. Тому бажаю всім гарної вступної кампанії до вищих навчальних закладів, до професійно-технічних навчальних закладів, хто який собі шлях вибрав. Дякую освітянам. Ми організували табір на базі із однієї із шкіл, де діти сьогодні присутні в таборах. У нас завершується взагалі навчальний рік по всім навчальним закладам. Протягом літнього періоду ми будемо працювати над укриттями, максимально забезпечуючи всі навчальні заклади і дошкільні навчальні заклади укриттями, щоб 1 вересня розпочати навчальний рік з укриттями і всі діти змогли офлайн піти на навчання, а не продовжувати онлайн. По медицині все стабільно, немає ніяких нарікань. Медичні заклади у нас працюють, і первинна галузь, і вторинна галузь, і стоматологічна наша поліклініка. Коронавірус, скажімо так, відійшов. Багато у нас захворювань не наблюдається в нашому місті. Запитання про те, чому не чути сигнал тривоги і де укриття за півтора року немає жодного. Це, мабуть, в якомусь конкретному мікрорайоні немає жодного. Якби ви конкретизували запитання, я з радістю відповів би. Зокрема, я проживаю в центральній частині міста, тому мені чути сигнал повітряної тривоги. В центральній частині міста є укриття, ви можете з укриттями ознайомитися на сайті міської ради, де в нас є укриття, найпростіше укриття і сховища. Дійсно, ми всі, 473, здається, у нас укриття всього по місту, відремонтувати одночасно не можемо. Найбільше укриття в деяких мікрорайонах міста ми відремонтували. Будемо далі продовжувати цю роботу. Основне сьогодні, як на мене, забезпечити укриття в навчальних закладах, щоб діти не страждали від онлайн-навчання, а продовжили своє навчання офлайн з 1 вересня поточного року. Ми можемо сказати, що в нашому мікрорайоні є укриття.
нове відремонтоване, в нього ніхто не ходить. Ну, і не тільки... Це ще стан людей, чи хочуть вони ходити? І не тільки в цьому мікрорайоні, ну, я скажу, і по центральній частині міста. Ми на минулому тижні, скажімо так, досліджували під час повітряних тривог, скільки людей перебувають в укриттях. Ну, на жаль, люди не йдуть в укриття, тільки ми говоримо про те, що немає укриттів або не відремонтовані укриття. А люди самі по собі під час повітряної тривоги продовжують життя, продовжується життя в місті, ніхто не спускається до укриттів. Хоча ми бачимо, що сьогодні ворог б'є по житловим масивам, по житловим мікрорайонам. В нашій області були прильоти протягом цього місяця неодноразово, в других областях. Тому сподіватися на те, що у нас в місті немає, не було і що не буде, ну, на жаль, ми не можемо, тому що не знаємо, як поведе себе ворог в той чи інший момент. Тому закликаю всіх все ж таки знати, де укриття. Мені соромно, що такі запитання на другий рік війни люди задають, і на другий рік війни не знають, де укриття в тому чи іншому мікрорайоні. На початку війни, здається, всі знали, де укриття, шукали підвальні приміщення, шукали укриття поблизу своїх будинків. На сьогоднішній день, ну, напевно, кожному хочеться, щоб у нього в квартирі було укриття, або в кожному будинку було укриття. На жаль, ми цього зробити не можемо. Тому, будь ласка, ознайомлюйтесь з укриттями, звертайтесь до своїх голів ОСББ, квартальних комітетів, або в міську раду, вам обов'язково повідомлять, де знаходиться найближче укриття. Крім того, у нас була нарада на минулому тижні з обласною військовою адміністрацією, з ДСНС. ДСНС розробила такий графік, що ви можете звернутися за телефоном 101 до наших, скажімо так, пожежників, надзвичайників, і вони вам повідомлять по телефону, де знаходиться найближче укриття, найближче до вас, в тому мікрорайоні, де ви знаходитеся. Тому для зручності навіть розроблена і така опція. Традиційно хочу подякувати Збройним силам України, Сили оборони нашої країни за мир, за спокій в нашому місті, за мир, за спокій в нашій області. Традиційно дякую смілянам за їхню позицію, за волонтерський наш рух, за сплату податків в наше місто, тому що без сплати податків неможливий розвиток нашого міста, неможливо благоустрій нашого міста, неможлива допомога Збройним силам України. Тому я всім дякую. Все буде Україна. Слава Україні!